З 8 січня за зазначення у вакансії віку, статі, національності чи будь-яких уподобань, чи то політичних, чи релігійних, почнуть штрафувати. Бо з 8 січня 2022 року набуде чинності відповідне положення. Тож з опису вакансії має піти у небуття будь-який вияв дискримінації. Взагалі така норма діє ще з 1996 року, але у 2022-му за її порушення вже передбачили штрафи. Так, рекламодавці, які нехтуватимуть цим положенням, будуть сплачувати грошові санкції у 10-кратному розмірі мінімальної зарплати до фонду загальнообов'язкового державного соцстрахування. Наразі сума мінімалки становить 6500 гривень, тож штраф сягатиме щонайменше 65 тисяч гривень. Вагітних та жінок з малолітніми дітьми також візьмуть на військовий облік. Проте, як і у випадку з чоловіками, враховуватиметься стан здоров'я людини та її сімейні обставини, повідомили в Міноборони України. Взагалі, така норма щодо взяття на військовий облік жінок запрацює з кінця 2022-го. Тож, ще близько року ці норми ніяк не вплинуть на життя українок. У Міноборони підкреслили, що призивати жінок на строкову службу в мирний час не будуть. Українок, що перебуватимуть на обліку, призиватимуть тільки з ухваленням воєнного стану. Урядом спрощено процедуру отримання пакунка малюка, механізмів надання такого виду допомоги та виплати грошової компенсації вартості пакунку. Тепер батькам новонароджених не потрібно подавати довідки про неотримання пакунка малюка у закладі охорони здоров'я у паперовій формі. Також уточнено механізм звернення за отриманням грошової компенсації через «Е-малятко» шляхом подання заяви в електронній формі. Удосконалено механізм здійснення контролю за цільовим використанням коштів грошової компенсації. Уточнено механізм контролю за поверненням пакунків малюка у разі встановлення їх неповної комплектації або пошкодження.